В ефірі «Подільська панорама». В студії для вас працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. Протест на дорозі. Працівники та пацієнти шпиталю ветеранів війни вимагають забезпечити транспорт до медзакладу. Пам'ять воїнів-інтернаціоналістів вшанували у Хмельницькому. Скарби Поділля в обласному центрі відкрили виставку давнього розпису. На попереджувальну акцію протесту вийшло сьогодні майже сотня пацієнтів і працівників обласного госпіталю ветеранів війни. Впродовж 2 годин вони перекривали дорогу біля госпіталю з єдиною вимогою – забезпечити транспортне сполучення до самого закладу. Адже нині пацієнтам, а це ветерани війни і учасники бойових дій, а також 200 медпрацівників, доводиться майже кілометр дороги від 5-ї Хмельницької автостанції йти пішки. Скаржаться і на якість обслуговування на автобусному маршруті «Хмельницький-Карпівці». І ще один автобус на цьому маршруті, 41-й, від учора перестав довозити пасажирів до госпіталю. Протестувальники викликали правоохоронців і підписалися під заявою. Подробиці у сюжеті Ірини Аріон. Ветеран війни Микола Михайлюк від 7-ї ранку на ногах. З Кам'янця-Подільського добирається у госпіталь на лікування. З перекрестка оттуда добиралася півчаса, 40 минут, або 45. Вон ще бабушка ззаді. А тому що люди попередили, що не ходять, забастовка не ходять маршрутки сюди. Тому і не стали чекати, щоб не померзли, то хотіть пішли пішком. На попереджувальну акцію протесту пацієнти і медпрацівники обласного госпіталю ветеранів війни вийшли, аби домогтися повернення на маршрут 41-го автобуса. Кажуть, автобуси з сполученням Хмельницький-Карпівці не задовольняють їх якістю перевезень та обслуговування. Ми не хочемо вас як перевізника, забирайтеся. Правильно. І вони кажуть, рішати. Хай запускають той 41-й, хай ходять, вирішують, а потім вже собі кажуть, чи знімати його, чи не знімати, якщо на то пішло. Ну там виходить, хто більше грошей заплатить, той більше має. Ці автобуси, які затверджені маршрути міжрайонного значення, а хазяїн ті Крутенчуки, любі маршрутки, які до нас заходили, не почали з цими водіями воювати. 41-й ходив регулярно, всі, ніяких скарг, взагалі ми всі були дуже невдоволені, тому що він по графіку, яка б погода не була, щоб не було, він по графіку, ми знали, що на трасі кожні 20 хвилин він там є, вони тиждень регулярно походили. І вже виходить, що вже все вчора відмінили. Як пояснив перевізник 41-го маршруту лісові Гринівці аеропорт Василь Ковальчук, працювати його водіям заважають. Нам перекривають дорогу. Ставлять... Хто перекриває? От, воюють. За 2 дні я заробив 4 протоколи по 1700. А чого вам протоколи розставили? З вами не хочуть їздити, хочуть з людиною їздити. З чиєю допомогою це все зробили? Тільки з вашою. Ви скажіть, чого вам составили протоколи? Коли посоставляли, там транспорта до чого хочете може пристати. І що з вашої не штрафують, а наші всі. Представники перевізника автобусного маршруту Хмельницький-Карпівці звинувачення відкидають. Слухайте, у нас таких повноважень нема, щоб ми не розрішали 41-му. Начальник управління Укртрансбезпеки області Віталій Дзюба ситуацію зі штрафами пояснює так. 15.01.2018 року був зафіксований факт здійснення перевізником пасажирських перевезень на маршруті загального користування без відповідних документів, які надають йому право здійснення на даному маршруті. Згідно законодавства, відсутність документів передбачає накладення штрафної санкції в розмірі 1700 гривень штрафу. Накладалися також і на Крутінчуків, і на всіх інших перевізників, які порушують законодавство України про автомобільний транспорт. У Хмельницькій райдержадміністрації, яка є замовником транспортних перевезень, жодних пояснень щодо вимог протестувальників ніхто не надав. У робочий час керівництва району на місці не було. Тим часом протестувальники пообіцяли наступного понеділка перекрити трасу міжнародного значення. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, новини «Поділля-Центр». 29-ту річницю виведення радянських військ з Афганістану та пам'ять воїнів-інтернаціоналістів та полеглих в локальних війнах вшанували у Хмельницькому. Учасники зібрання пройшли ходою від будинку культури до пам'ятника воїнам-афганцям, де поклали квіти і вінки. Нагадаю, у збройному конфлікті в Афганістані взяли участь понад 2000 хмельничан. Баграм, Джабаль. Зараз, може, вони оцінюються те, що зараз не повинні було там воювати, але раніше то другі були спогади, розумієте? Ми повинні виконувати, бо можна було б уникнути цієї війни.
можна було б мирним путем розійтися. Всіх призивали, 18 років призвали. Я перебував в провінції Забуль, населений пункт Шахджой, 186-й віддільний отряд спеціального призначення. Я коли туди попав, мені було 21,5 рік. Солдат, він завжди повинен бути солдат. На той час була така політика, нам казали, що це правильно, і ми вірили в те, що це правильно. І я не хочу цю тему ворушити, тому що там залишились мої друзі. Ще у 6 школах обласного центру від п'ятниці 16 лютого вводиться карантин. До списку навчальних закладів, що закриті на вимушені канікули, додалися технологічний багатопрофільний ліцей, а також загальноосвітні школи номер 8, 19, 22, 24 та 33. Як повідомив директор департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Роман Миколаїв, на тепер з 39 шкіл міста працюють 7. Рішення про припинення або продовження карантину мають ухвалити в п'ятницю. 10 протоколів на порушників правил полювання склали працівники лісової охорони Хмельницького лісомисливського господарства впродовж сезону. З них 2 на нічному полюванні та 1 протокол під час незаконного відстрілу козулі. На порушників наклали штрафів на безмаль 3,5 тисячі гривень. Майже вся сума сплачена державі, один неоплачений штраф має стягнути виконавча служба. Скарби Поділля відкрили у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури та мистецтв. Це виставка давнього подільського розпису. В експозиції понад 7 десятків робіт викладачів та вихованців художніх шкіл краю. Пані Ганна, мисткиня з Волочиська, називає подільський розпис своїм улюбленим. Ним, каже, була оздоблена бабусина хата. Тепер жінка займається відродженням цього давнього мистецтва. Спеціально на виставку вона створила композицію «Голуб і голубка на кераміці». Бачите, така парочка, дзьобиками дивляться. Використовувалися крапочки, лінії хвилясті, ягідки, вишеньки. Оце для відродження нашого Поділля. То в школі ми з діточками теж, я їм ознайомлюю, показую розписи, ми виконуємо композиції. Ще одна викладачка з Волочиської школи мистецтв Оксана Авдикович на виставці презентує картину «Колискова». Її, розповідає, спеціально стилізували під подільський розпис. Тут бачите квіти, птахи і жінка, яка колише свою дитину, і пастушка, який надає мелодії цій колисковій. І старалася вести саме такі елементи подільського розпису, які притаманні землі, на якій ми живемо. В експозиції «Скарбів Поділля» понад 70 робіт викладачів та вихованців художніх шкіл краю, каже заступник директора Хмельницького обласного науково-методичного центру культури та мистецтв Таїсія Стан. І додає, організували виставку задля популяризації подільського розпису. Ми знаємо такий розпис, як Петриківський розпис, так, як знаємо, як наш в області Самчиківський розпис, вже відомий добре Яворівський розпис, а от Подільський розпис, він мало відомий, він трохи забутий, і ми хочемо його відродити в нашій області. Виставка «Скарби Поділля» перебуватиме в обласному науково-методичному центрі культури та мистецтва до 15 березня. Вхід вільний. Тетяна Пресикар, Володимир Саприкін та Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Ви дивитеся «Подільську панораму». Далі анонс її другої частини. Мур старої фортеці у місті над Смотричем частково обвалився. Фахівці встановлюють масштаби обвалу. У Кам'янці-Подільському відгуляли найбільше в історії міста весілля. Новини спорту. Хмельницький «Новатор» готується до матчів з харківським «Локомотивом». Перепади температур та непрофесійна реставрація стали причинами обвалу муру старої фортеці у Кам'янці-Подільському. Так нашим журналістам прокоментував ситуацію завідувач відділу охорони пам'яток історії та культури у Хмельницькій області Сергій Шпаковський. За його словами, до руйнування також призвів постійний рух транспорту замковим мостом. Цей шляхопровід – пам'ятка національного значення, що перебуває в аварійному стані і потребує досліджень. Але попри це, проїзд ним не заборонений, за гроші через міст їдуть і легкові автомобілі, і вантажівки. Нагадаємо, вчора у Кам'янці-Подільському частково обвалився мур північного бастіону старої фортеці. Рух транспорту поблизу місця руйнування перекрили. Сьогодні аварійну ділянку мають обстежити фахівці. Саме вони назвуть масштаби обвалу і терміни реконструкції. До інших тем.
Місцевий весільний рекорд встановили вчора в Кам'янці-Подільському. 25 пар наречених у день закоханих побралися просто неба на Вірменському ринку біля ратуші, де після реєстрації шлюбу на молодя чекало фаєр-шоу, весільний торт та спів українських гуртів. Світлана Поробок теж була в числі весільних свідків. Кам'янець-Подільський недарма звуть містом закоханих, каже одна із упорядниць великого весілля Беата Логін. Дівчина організувала не одну церемонію, та цього разу вона з колегами вирішили здивувати і наречених, і глядачів. Не лише Кам'янець-Подільські пари, це пари з Чернівець, Житомира, з Полтави, з усієї України. І ми хотіли зробити це свято особливим, щоб уся Україна дізналася і відчула, що Кам'янець – це місто закоханих. Студенти Марійка, Сашко – волонтери на церемонії. Молоді люди запевняють, що про шлюб ще не замислювалися. Але це весілля їм сподобалося ще на стадії підготовки. Кохання – це таке гарне почуття. А хлопець зізнався, коли б не думав одружуватися, то хотів би брати шлюб саме так. Коли я буду одружуватися, я би хотів, щоб так само провів би своє весілля. У день закоханих 25 пар закоханих з усієї України приїхали в Кам'янець-Подільський, щоб на очах у численних свідків сказати одне одному. Ваші оплески. Наречені Катерина і Максим за спільним відтепер прізвищем Осітрови вирішили побратися саме цього дня. Молодята кажуть, вірять, що шлюби укладаються на небесах, а святий Валентин допоможе їм зберегти взаємне кохання. Саме лучший день. Максим – кримчанин, який перебрався з півострова в Київ, Катерина – хмельничанка. Але молоді люди зустрілися і покохали одне одного, бо, кажуть, це доля. Це доля. Просто так склалося, дійсно. І я точно можу сказати, що Крим наш. Видовищні шлюбні церемонії і не лише на День закоханих у Кам'янці проводять щороку. І кожного разу, вважає заступник міського голови Вадим Савчук, такі реєстрації стають кращими. Ми до цього йшли не один рік і з кожним роком все більше і більше це свято набирає обертів саме в Кам'янці-Подільському. 25 пар, говорить Беата Логін, це рекорд міста. Але, каже дівчина, суть кожної весільної церемонії не у масовості. Не варто дивувати якимись декораціями чи ще чимось. Потрібно дивувати своїми почуттями, своїм коханням, своїм відношенням один до одного і своєю щирістю. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля-Центр. Виставку з назвою «Локалітети» представили у галереї на Проскурівській обласного центру. Експозиція складається з робіт 6 хмельницьких художників різного віку та місця проживання. Локалітети – це добірка документів, начерків, артбуків, в яких митці окреслили свій суб'єктивний погляд на Хмельницький. Це роботи наймолодшого автора локалітетів Іллі Школяра. Його батьки – художники, тож і сам Ілля розпочав мистецьку діяльність. 5 його робіт вперше експонують на широкий загал. Сам автор не зміг прийти на відкриття. Про його роботи розповіла мама – художниця Марина Шавиріна-Школяр. Он любит графику, он график-миниатюрист, можно сказать, потому что работы у него маленькие, выполнены, как правило, в графической манере. Наш друг, художник Михаил Николаев, говорит, что он еще и график-юморист, потому что у него прекрасное чувство юмора, и вот герои наделены характером, образностью и такими чертами, и часто с какими-то юмористическими там, подтекстами. Одягнути хмельницьку тусовку пропонує ще один автор локалітетів Аня Азаренко. Наразі дівчина проживає в Австралії. На виставці представлено 14 робіт художниці. Всі роботи – це теж, в першу чергу, артбук, це такий журнал мав бути, в якому презентовані такі образи в образах паперових ляльок, які можна одягати в різні образи. Але це все повністю, якби, насправді підкріплене реальними людьми, реальним одягом, реальними образами, реальними історіями. Це дуже така суб'єктивна, насправді, в неї робота. Локалітети – це спроба показати неформальні роботи з елементами сатири, каже кураторка виставки Аніта Немет. Хочеться піднімати різне мистецтво, тому що, в принципі, сучасних практик і сучасних художників в Хмельницькому було досить багато. Вони є і вони виїжджають, і нам вдалося якби підключити ще художників, які вже тут не живуть, але займаються доволі успішно якби сучасним мистецтвом. Експозиція триватиме до 25 лютого у галереї на Проскурівській. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля-Центр. На четвертому місці зіграє хмельницький новатор свій наступний матч у чемпіонаті України з волейболу серед команд Суперліги. За 2 тижні клуб зустрінеться з лідером змагань – харківським «Локомотивом». Після 10 турів на рахунку хмельничан 39 балів, вони виграли 13 з 20 зіграних матчів. Чи боротиметься новатор за медалі в сезоні, вирішать ігри плей-офф, пояснив президент обласної федерації волейболу Іван Терещук.
ігри плей-офф проводяться по італійській системі. Тобто перше місце після двох кол регулярного чемпіонату грає з восьмим місцем, друге місце з сьомим, третє з шостим і четверте з п'ятим. Переможці грають далі, вже вихід в полуфінали, фінали, четвертьфінали. Тобто, а програвши команду вже більш за нижчі місця. Хмельничанка Ольга Полюк завершила виступ на зимових Олімпійських іграх у Південній Кореї на 16-му місці. Після першого кваліфікаційного стрибка спортсменка була 10-ю, у другій спробі впала, тож у фінальну 12-ку вона не увійшла. Нагадаю, Ольга Полюк виступала в лижній акробатиці, у складі національної збірної вона представляла Рівненщину. На цьому ми завершуємо інформаційний випуск дня. Дякуємо вам за увагу.